Вітаю в ефірі новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Водія там з різних причин не має водійських прав. Наприклад, там за якесь попереднє порушення їх вилучили, так і він не має права водити автомобіль. Він звертався до цих патрульних. Ціна питання – 20 тисяч. Саме стільки вимагали патрульні поліцейські з водія, якого затримали нетверезим за кермом. 3-й рік триває опитування свідків. У Полтавському суді встановили рекорд тривалості розгляду справи, головним фігурантом якої проходить міський голова Харкова Геннадій Кернес. У засіданні знову оголошено перерву. Рассматривались несколько версій, но основная – это неосторожное обращение с огнем. Пожежа у новій водолазі забрала життя 3 людей. Найімовірніше, своїх 2-5-річних двійняток занапастила рідна нетвереза матір. До речі, декілька бульвергувань було в минулому році. Ми виїжджали, складали адміністративні матеріали, притягували до відповідальності. Людина знаходилась у нас, відбувала відповідні адміністративні стягнення. Не поділили чарку. Алкогольна сварка закінчилася вбивством. 34-річний чоловік убив свою матір та спокійно ліг спати. Отже, деталі. Харківські патрульні погоріли на хабарі. Вночі затримано 2 працівників управління патрульної поліції, які за 20 тисяч гривень погодилися відпустити нетверезого водія. У схемі були задіяні ще й 3-й поліцейський та таксист. За даними прокуратури, підозрювані у хабарництві, копи вимагали водіїв гроші протягом кількох місяців. Зараз слідчі шукають усіх постраждалих. Патрульних затримували одразу ж після отримання грошей. 20 тисяч гривень – саме стільки коштувала можливість керувати автівкою у нетверезому стані. Де ваше оружие? Спокійно, не лізьте к оружию. За даними правоохоронців, підозрювані у хабарництві патрульні організували механізм систематичного вимагання грошей з водіїв за нібито порушення правил дорожнього руху. Допомагав копам водій таксі, який забезпечував їх інформацію про водіїв порушників. Ще одним епізодом злочинної діяльності було, наприклад, видача підробних тимчасових посвідчень водія. Ну, наприклад, у водія там з різних причин немає водійських прав, наприклад, там за якесь попереднє порушення їх вилучили, так і він не має права водити автомобіль. Він звертався до цих патрульних. Таким чином патрульні заробляли впродовж кількох місяців. Скільки епізодів на рахунку підозрюваних поки що встановлюється. 2 поліцейських затримані на 3 доби, протягом яких їм буде оголошено підозрю та вирішено питання про обрання міри запобіжного заходу. Вирішується питання про притягнення до кримінальної відповідальності таксиста. І ще є у нас затримано під час передачі грошей сьогодні вночі лише 2, третій на передачу грошей не прийшов патрульний, тому він не затриманий, але йому оголошено підозру за статтею 368, статтями 366 Кримінального кодексу України. І також щодо нього буде направлятися клопотання до суду з питанням про обрання запобіжного заходу. Слідчі зараз намагаються встановити усіх постраждалих. Тих, хто володіє будь-якою інформацією, яка може допомогти правоохоронцям, просять звертатися в прокуратуру Харківської області. В патрульній поліції повідомили, що будь-які дані про можливі корупційні дії їх співробітників будуть ретельно перевірятися та відпрацьовуватися для притягнення до відповідальності винних осіб. Галина Шподерова, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости. Сьогодні Полтавський суд продовжив розгляд справи харківського міського голови Геннадія Кернеса, якого звинувачують у незаконному утриманні, знущанні і загрозі вбивства 2 харківських євромайданівців – Олександра Кутяніна і Сергія Ряполова. Процес вже став рекордним за тривалістю. 3-й рік суд опитує свідків. Харківського міського голову Геннадія Кернеса з 2 його охоронцями звинувачують у незаконному утриманні, знущанні та погрозах вбивства 2 харківських євромайданівців – Олександра Кутяніна і Сергія Ряполова. За даними слідства, мова йде про події 25 січня 2014 року, коли після зіткнень сепаратистів і патріотів Олександр Кутянін, повертаючись з мітингу, разом з друзями побачив біля готелю «Національ» велике скупчення елітних авто з російськими номерами і взагалі без номерів. Активіст вирішив зняти їх
їх на телефон, але за ними, по версії слідства, погналася охорона і в грубій формі зажадали стерти відео. Кутянін нібито заховався від них в Макдональдсі, де зустрівся зі своїм однодумцем Сергієм Ряполовим. Але звідти, за даними слідства, їх викрала охорона Кернеса і привезла в готель «Національ», де знаходиться офіс харківського мера. Далі, за словами Кутяніна і Ряполова, в їх допиті з пристрастю взяв участь особисто Кернес. Він же бив їх по обличчю. Сам Кернес каже, що справа сфальсифікована правоохоронцями. Але за 2,5 роки саме стільки триває суд у справі, ані версія слідства, ані версія захисту не отримала підтвердження. Продовжується допит свідків, правоохоронців, працівників кафе. Та вони переважно говорять, що нічого не пам'ятають. Сьогодні на засідання приїхав лише один потерпілий – Сергій Ряполов та адвокатська команда Кернеса разом з головним фігурантом. Саме вони взяли ініціативу у свої руки, заявивши, що під час процесу було порушено презумпцію невинуватості підсудного. Адже першими опитані були свідки обвинувачення, а не потерпілі. Крім цього, захисники поставили під сумнів якість відбору речових доказів, зокрема серветку з кров'ю Ряполова, та почали вимагати визнати цей доказ неприпустимим. Витративши весь день на вивчення матеріалів справи, захист заявив про необхідність більш детально розібратись з протиріччями. Перерву у засіданні оголошено ще на 2 тижні. Марина Ніколаєва, агентство телевідіння «Новості». Напередодні у Новій Водолазі трапилася трагедія. Полум'я забрало одразу 3 життя. Вогнеборці знайшли тіла жінки та 2-5-річних дітлахів. Подробиці у репортажі Світлани Єченіної. Пожежа, що палала днями у Новій Водолазі, забрала одразу 3 життя. Трагедія сталася ввечері у приватному житловому будинку. На місце були направлені 2 оперативні відділення ДСНС. По приїзду вогнеборці побачили, що вогнем охоплені коридор, одна з кімнат будинку та кухня. Загальна площа пожежі становила 50 квадратних метрів. У іншій кімнаті вогню не було, але диму вистачало. Саме там і знайшли тіла 5-річних хлопчика та дівчинки та їх 42-річної матері. На місці происшествия работала оперативно-следственная группа. В результате было установлено, что женщина и 2 детей погибли от отравления угарным газом. Предварительно также была проведена проверка по установлению причин возникновения пожара. Рассматривались несколько версий, но основная – это неосторожное обращение с огнем в нетрезвом состоянии. Поліцейські встановили, що діти мешкали у школі-інтернаті та перебували в матері на час зимових канікул. Факт події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Ще одна пожежа сталася у Московському районі Харкова. Тут загорілося на 1-му поверсі у підсобному приміщенні. 9-поверхівка коридорного типу дуже швидко наповнилася димом. З 1-го по останній поверх, каже Тамара. Жінка мешкає на 2-му поверсі. Версії має свою точку зору щодо причин загоряння. Туди доступ в підвал є бомжам. Може бути, вони там щось грілі, щось робили. Тому що дверей немає в підвали. Підвали, якщо і закриті замками були, бомжі замки позбивали, вони там ютились. Уже неоднократно міліція їх виганяла оттуда. До місця пожежі прибули 4 пожежно-рятувальних підрозділи ДСНС. Площа пожежі склала 20 квадратних метрів. У приміщенні комори горіли старі меблі. В результаті цього пожежі, як я вже сказав, було спасено таким от способом по лестницям приставної трьохколенки і автолесниці 4 чоловіка. І 27 чоловік було евакуйовано через общу лестничну клітку. Дело в том, что одно из отделений до эвакуации людей, они выпустили дым с общей лестничной клетки, и уже в сопровождении наших спасателей люди вышли на свежий воздух. Також, додає Ігор Лупандін, на місці пожежі працювала оперативна слідча група. За основною версією загоряння сталося через необережне поводження з вогнем. Наразі ведуться слідчі дії. Світлана Яченіна, Олег Мартинюк, агентство телевидения «Новости». На Харківщині жінка загинула через сварку із власним сином. У стані алкогольного сп'яніння чоловік жорстоко побив власну матір та пішов спати. Що сталося далі? Дивіться у репортажі. На Харківщині за безжалісне вбивство власної матері було затримано чоловіка. Тіло 58-річної жінки правоохоронці знайшли у приватному будинку з численними тілесними ушкодженнями. В ході проведення оперативних заходів поліцейські встановили, що до скоєння вбивства причетний 34-річний син загиблої, каже Олександр Долженко, начальник Куп'янського відділу поліції. Також, додає він, до правоохоронців і раніше надходили звернення про побиття жінки. До речі, декілька булергань було в минулому році. Ми виїжджали, складали адміністративні матеріали, притягували до адміністративної відповідальності.
людина знаходилась у нас, відбувала відповідні адміністративні стягнення. Як пізніше з'ясували правоохоронці, у той злощасний день мати і сином розпивали алкогольні напої. Потім між ними спалахнула сварка, в результаті чого чоловік кулаками та ногами побив жінку та пішов відпочивати. Прокинувшись через кілька годин, зловмисник побачив, що матір досі лежить на вулиці. Він затягнув її до будинку та знов ліг спати. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Зараз чоловік знаходиться під вартою. Світлана Єченіна, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН. Далі у регіональному випуску. Хлопці сльозами нас провожають. Діти, вчителі кажуть, що так само і не тільки сльозами, і кажуть, чому ви, хлопці, не їхали років 10-15, можливо, у нас би цього і не було. І ми бачимо, що, дай Боже, щоб найскорше мир настав, а їхати треба буде вже тоді для діточок і для місії, і показувати нашу цілісність, наше об'єднання, що ми цього хочемо. Колядники та щедрувальники на вихідних заполонили вулиці Харкова. У першій столиці пройшла всеукраїнська акція масового співу «Колядки». У нас є покатушки на велосипедах, це байкджорнінг називається. У нас є, де собака буксирує чоловіка, це канікрос називається. І у нас є дог-скутерінг, там, де собака тягне скутер. Собачі перегони, відсутність снігу не завадило учасникам позмагатися у швидкості та силі. Нарти замінили велосипедами та скутерами. Мы стараемся проводить раз в 3 месяца, но в этом году вот раз в полгода получается. У нас мы стараемся делать сезонные встречи, зима, весна, лето, осень. Тематические, все разные. Сегодня у нас тема зимней сказки. Мопс-мандаринка, мопс-єлинка та навіть мопс-козак-вакула. Клуб любителів мопсів влаштував чергову зустріч для своїх чотирилапих улюбленців. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Два вихідних Харків відзначав свято Маланки. За давніми українськими традиціями, центральною вулицею міста пройшли колядники та щедрувальники зі всієї України. Та наприкінці свята приєдналися до всеукраїнської акції масового співу популярної української колядки. Ой, радуйся, з колядками, щедрівками, традиційними українськими піснями і в колоритних костюмах пройшли сумською колядники з усіх куточків країни. Так, у суботу стартував наймасштабніший фестиваль вертепів. Школяри з Луганської області готувалися до події усі канікули. Кожен день збирались, тренувались, вибирали пісні, продумували костюми. Це було настільки наповнено яркими емоціями. Ми кожен день зустрічались, ну і воно того стоїло, зараз ми в Харкові. Більше 1000 учасників, а це 64 творчих колективи. Протягом 2 днів колядники виступали на майданчиках по всьому місту. В цьому році ми вийшли від перевозки наших колективів автобусами. Вони всі їздять в метрополітені і виступають на багатьох станціях. Щедрувальники не забули й про лікарні, військовий шпиталь та дитячі будинки. Колядки підбирали такі, ну, щоб ми співали, які всі знають люди, щоб ті також підспівували нам, щоб у людей піднімався настрій. Ми хочемо зацікавити людей в українських традиціях. Ми хочемо зацікавити людей в, не знаю, може, в релігії, тому що зараз це не дуже популярно серед молоді. Щоб вони плекали ще українську мову і більше на ній розмовляли, тому що ну, ми живемо в Україні. Досвідчені колядники намагалися зробити щось новеньке і поєднати національні традиції та сучасність, щоб зацікавити якомога більшу аудиторію. У нас є воїн АТО, у нас є волонтери, у нас є, тобто, патріотичний сценарій для того, щоб підняти дух тут, на Східній Україні. Ми щойно з госпіталя мали можливість поспілкуватися і виступити перед пораненими бійцями АТО. І надзвичайно ми вражені тим, що таке тепле прийняття, сльози на очах. І, напевно, це нас єднає, Схід і Захід. Під час ходи центром міста учасники фестивалю співали колядки та щедрівки. До параду також приєдналися професійні музичні колективи й оркестр Нацгвардії.
Это же праздник такой народный, мы же должны традиции поддерживать. И весело, и, как говорится, и для души, и для тела. Пришли ребенка приучать к украинским традициям. Вот. Очень часто бываем на Западной Украине, видим, как там ярко проходит этот праздник. И вот эту частичку праздника можно теперь увидеть в Харькове. Хочу привітати всіх Василів. Сьогодні їхній день свято. Також з Новим роком всю Україну. Христос рождає. Наступного дня до вертепфесту приєднався гурт «Гуцули» з Івано-Франківська, які щойно повернулися зі Сходу, де колядували на передовій, а також в школах та інтернатах Луганської та Донецької областей. Хлопці сльозами нас провожають, діти, вчителі кажуть, що так само і не тільки сльозами, і кажуть, чому ви, хлопці, не їхали років 10-15, можливо, у нас би цього і не було. І ми бачимо, що, дай Боже, щоб найскорше мир настав, а їхати треба буде вже тоді для діточок і для місії, і показувати нашу цілісність, наше об'єднання, що ми цього хочемо. Колядники зібралися в центральному парку міста, щоб поділитися своїми традиціями святкування Різдва. Харків'яни приєдналися до всеукраїнської акції та заспівали найвідомішу українську колядку «Нова радість стала». Галина Шпудерова, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости. Під Харковом на території аеродрому Коротич пройшли перегони на собаках. Відсутність снігу не завадило учасникам позмагатися у швидкості та силі. Організатори лише замінили нарти велосипедами та скутерами. Ось цей грилевий хаскі тут лише у якості глядача. По-перше, для такого активного спорту він ще малий, а по-друге, щойно отримав нового хазяїна. Песик знайде, розказує Яна Мунтяну. Вже півтора місяці знаходиться у притулку для тварин. Від старих хазяїв він вже тікав та його знаходили, а останнього разу за допитливим хаскі вже ніхто не прийшов. От організатори перегонів на собаках і вирішили знайти йому нового господаря. Яна взяти собаку погодилася та вирішила дати йому ім'я Уран. Ну, він такий дуже ласкавий, дуже любвеобільний, йде так людям хорошо, і він одразу такий почав мене обнімати. Тому такий добрий. А колеги Урана тим часом чекають старту поруч зі своїми господарями. Найбільш нетерплячі вже готові кинутися у бій. Пацани, молодці, готові вже, так? Да? Сергій Шабдів налаштовується на перегони. Спортивною їздою на собаках чоловік займається 3 роки. Тренується постійно. Взимку на нартах, влітку на велосипедах. Цьогоріч стартує з 2 хаскі – Банді та Балтою. Для останнього ці перегони – перші в житті. Воно одразу видно, це серйозний, уверений, а цей нетерпеливий, чекає своєї черги. Так, все для мене. В перегонах беруть участь більше 30 учасників. Організатори до останнього сподівалися на сніг та скасовувати перегони через невтішний прогноз погоди не стали. Лише змінили види транспорту. У нас є покатушки на велосипедах, це байк-джорінг називається. У нас є, де собака буксирує чоловіка, це канікрос називається. І у нас є дог-скутеринг, там, де собака тягне скутер. Довжина траси складає майже 3 кілометри. Учасники стартують по номінаціях один за одним. На старт! Внимание! Марш! Головна суддя перегонів перелічує правила, за якими судять учасників. Їх небагато, та якщо їми нехтувати, можна залишити змагання, так і не перетнувши фініш. Собака завжди повинна бути впереді чоловіка. Ну, то есть мы же как бы ездовой спорт судим, поэтому собака реально должна работать и тянуть. Если собака от человека отстает, и человек принуждает ее к движению, дергая или криками, это дисквалификация. Час на фініші фіксують по першому собаці, який перетнув стрічку. Найкращі у різних номінаціях пройшли дистанцію зі швидкістю від 5 до 7 хвилин. Найшвидшого очікував невеличкий грошовий приз, інших призерів – вітаміни та собачий корм. Ганна Чугай, Олег Мартинюк, агентство телевидения новости.
Мопсовечірка пройшла у Харкові. Клуб любителів мопсів влаштував чергову зустріч для своїх чотирилапих улюбленців. Темою 11-ї вечірки стала зимова казка. В пошуках кохання для свого пухнастого улюбленця завітала на мопсовечірку Катерина. Дівчина розповідає, що Яша – частий гість виставок і має достатньо нагород, щоб підкорити свою майбутню наречену. Мопса ми отримали в подарок на день рождення. Це дуже добре, ніжне тварина, це настоящий друг. Кто-то говорит о том, что мопс – это заколдованный ребенок. Ему 2 года с половиной, он настоящий член нашей семьи. От ми ищем невесту в дом. А ось і кандидатка в наречені для Яші. Сьогодні Тіфані буде принцесою. Їй вже прикрасили вушка стразами. Залишилось ще трошки доповнити святковий образ, розповідає Кирило. Хлопчик зізнається, хотів саме мопса. І ось на Новий рік Дід Мороз зробив йому такий бажаний подарунок. Я завів собаку, тому що я дуже люблю цю породу і мені подобаються собаки. А як я її завів, мені її принес Дідусь Мороз. Дива в зимовій казці – звичайне діло. Тож сьогодні, каже Тетяна, її 5-річний мопс перетворився на єдинорога. Жінка розповідає, що це вже 11-та мопсозустріч, і з кожним роком кількість учасників збільшується. Ми стараємося проводити раз в 3 місяці, але в цьому році раз в півгода виходить. У нас ми стараємося робити сезонні зустрічі, зима. Весна, літо, осінь. Тематичні, всі різні. Сьогодні у нас тема зимньої сказки. Мопси сьогодні – господарі вечірки. Понад 30 пухнастиків дарують позитив малечі, а в тих вже очі розбігаються, якого ще песика пом'яшкурити, хваляться організатори. А головною подією став модний показ в святковому вбранні. Тут була новорічна ялинка, мавпочка, маленька мандаринка, козак-вакула та ще близько 10 образів. Думали, звичайно, вчора зайшли на сайт, побачили, що проходить виставка, от іменно костюмированная, поэтому мы на ходу решили, перешили ребенка рубашку на него, нашли ткань, пошили штани, решили вакулу сделать с него на хуторе близ Диканьки. Всі учасники брали участь в розіграші та отримали метелика чи майку для свого улюбленця. Також всі охочі могли сфотографуватися з чотирилапим другом у фотозоні та послухати лекцію про те, як правильно доглядати за шерстю своїх вибагливих песиків. Аліна Тюхай, Олег Мартинюк, агентство телевидения новости. Цього тижня на всій території України очікується морозна погода. Синоптики кажуть, що буде хмарно з проясненнями, а засніжить в Херсонській, Донецькій, Запорізькій областях і в Криму. У Харкові синоптики попереджають про стихійні та небезпечні гідрометеорологічні явища, різкі зміни погоди та ожеледицю на дорогах. Весь тиждень погода буде хмарною. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. 16 та 17 січня очікується невеликий сніг, температура повітря вночі 7-12 градусів морозу, а в день 2,7 нижче нуля. 18 січня стовпчик термометра покаже від мінус 3 до плюс 2 градусів, а в день від 1 морозу до 4 тепла. 19 січня йтиме мокрий сніг, а температура вночі буде від 1 до 6 градусів морозу, в день від 2 морозу до 3 тепла. У суботу 20 січня стовпчик термометра покаже від 2 морозу до 3 тепла вночі, а в день від 0 до плюс 5 градусів за Цельсієм. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.